Якщо межі описк весь 13 різних Марчуків, це різні художники. Оцей живопис, він характерний тим, що так, як я роблю, ніхто ще в світі не робив. Тобто такої техніки ще не було, яка й називається плюнтанізмом. Як в Україні кажуть, хай буде гірше, аби інше. Ото я такий інший і є. Мене пізнаєте раз подивитися, вже по всьому світі мене пізнаєте. Я був нормальним художником, я потім сказав, що хочу бути ненормальним. І тобто почав руйнацію всього соцреалізму і так далі, малював, то не знаю, що малюю. І так вийшовся новий художник цілком. Я не нормальний художник. Я не такий, як всі. Это мэтр, которого надо увидеть. Это человек, который определяет нашу эпоху. Человек, по которому мы будем судить о том, что мы жили в его эпоху. Я считаю, что он настолько талантлив, интересен и необычен, и доступен. То, чего, в общем-то, у многих других наших художников мы не увидим. Марчука є все. І що, ще у нього є вік, у нього є біографія за плечима. Він абсолютно, 100% хороший художник. Він цікавий, він робить мастеровиті роботи. Я люблю, коли художник вміє малювати. От він вміє малювати.